Іванна Юрків, львів'янка. До Тернополя приїхала заради 10-річної донечки. Сама ж Вікторія залишилась чекати вдома. Милосердя та співчуття не може обмежуватись кордонами областей чи держав, переконана жінка. Та від лиха не застрахований ніхто. Так у 2008 році біда несподівано прийшла і в їх родину. Вони їхали з няною в гості. І це сталося в автобусі, якась поломка, і дуже був удар. І дівчинка дуже вдарилася головою. За місяць часу дівчинки почалося дуже головокружіння і падання в обморок. Ми коли вже звернулися до нашої клініки, вони сказали, що це епілептичні напади. І стали ми її лікувати від епілепсії. Перший діагноз лікарів був неправильним, каже мама Вікторії, і лікування, відповідно, теж. Стан доньки погіршувався, розповідає жінка. Випадало волосся, посилився головний біль, запаморочення, дуже погіршилась пам'ять. З першого класу навчання для Вікторії індивідуальне. Вчителі відвідують дівчинку вдома. Крім того, у неї досі трапляються нічні приступи, з якими рідні навчились справлятись самотужки. Від того такого якогось стресу, розумієте, що сталося, у нас нічні приступи нас турбують. Відтоді, коли в нас йде нічний приступ, буквально він йде до 10 хвилин, і вона от на мене дивиться, але вона на мене не реагує. І коли вже коли цей приступ приходить, я її питаюся: Вікторія, там що сталося, що тебе болить? І вона оці моменти, вона навіть не пам'ятає цього. Обстеження у Києві показало, у хребті дівчинки дві гемангіоми. Одна не агресивна, іншу треба досліджувати далі. Рівень лейкоцитів в крові Вікторії зашкалює – сотня, при нормі – 3-4. Позначилась на здоров'ї дитини і втрата батька. У 2011-му він переніс інфаркт та стентування серця. Проте торік від інсульту помер. Разом з чоловіком у перші роки хвороби донечки віддали 9 валютних кредитів, розповідає пані Іванна. Допомагали рідні, друзі та меценати. Проте на початку лютого Вікторія знову має пройти курс лікування, який, сподіваються лікарі, може допомогти їй одужати. Та після 5 років боротьби з хворобою сума у 70 тисяч гривень для родини Вікторії непосильна. Ми взяли 20 тисяч кредиту. Ну, але 20 тисяч кредиту – це таке, це, рахуйте, поїздка туди-назад, якесь харчування, якесь дообстеження, може, треба буде, може, що. Бо тільки мені в касу треба заплатити 67 тисяч за лікування. Родина 10-річної Вікторії Юрків дякує усім, хто їм допомагав, і знову просить про допомогу. Сама ж дівчинка поки лише мріє про кінний спорт і звичне для інших навчання у школі. Реквізити для переказу грошей та телефон мами Вікторії на сайті телеканалу ТВ4.